Усім привіт! Я ще трішки сплю, така навіть казка спухша, що наше дуже рано. Златуся вже пішла до школи. Коли ми йшли до школи, якраз приїхали, почалась повітряна тривога. І Златуся зразу побігла до школи, і вони спустились в укриття. Тому що коли ти, ну, наприклад, там, приїхала до школи і почалась повітряна тривога, то діти йдуть зразу всі укриття. А ті ще, які, наприклад, ще вдома, то вони залишаються вдома до відбою. Коли відбій, тоді вони йдуть до школи. І так було страшно, бо тому що Златуся завжди, коли там повітряна тривога, вона завжди зі мною. А тут вона в школі. Я так чекала, коли це вже буде відбій. І так шкода наших дітей. Ну, так не встигли тільки прийти до школи, ніж дітки мають навчатися, а вони сидять там в підвалах, укриття йдуть. Там Златуся, у нас урок починається 8-ма, так як я розповідала в попередніх влогах. Перед тим, до війни, починались уроки за 29-та, а тепер 8-ма. І то я Златуся має так в школі бути десь за 15, 8-ма, тому що... Ну, там перезутись, підготуватись до уроку. То ми взагалі просинаємося за 27-го, щоб Златуся поснідала, і це все. Все, і то, що дитина отак рано встає, ще дитинка така сонна. І ще приїжджаєш до школи, тут починається повітряна тривога, ніж дитинка має йти навчатися. Це все, а вона біднесенька біжить в підвал. Капець просто. Слів нема. Сьогодні... У нас буде мотиваційне відео. Мені потрібно поприбирати, там, перебрати дитячі іграшки. І так ще плюс помити білого таке. І ще сьогодні буду закручувати, буду робити аджику. Ой, сьогодні бачу, роботи трохи є. І ще й мені їсти треба зготувати. Тож, помідори в мене є. Ми як були в Добротворі. Андрій пішов на город і зірвав помідори, тож у нас помідорів є багато. А мені тільки там потрібно докупити там перець, чесник, ну таке все, що потрібно до аджики. Тож зараз щось буду починати робити. Що встигну, то встигну. Маю на увазі, бо за Златусею потім буду їхати. Якраз заїду потім на базар. Можливо, ще заїду в той магазин Емаус Оселя, не знаю, подивлюсь. Як там буду встигати, бо її поприбирати, і зготувати, і аджику зробити. Тож я сьогодні буду отако в хаті бігати туди-назад. Напевно, до вечора. Взагалі ніяка. І щось хотіла сказати. Щось хотіла розповісти. Що не пам'ятаю. А сьогодні ще Андрій самого раненька їздив, був на стрийську. Нам от потрібно Арсенкові капати око, так як ми після операції, і нас закінчилися краплі. І ми з Андрієм думали, ну що, можна в любій аптеці купити, будь-який, а не так то було. Не було ні в одній аптеці, ні в Винниках, і там Андрій перезвонив на гарячу лінію запитатися, де є ті краплі, там в якій аптеці, і сказали, що одна упаковка, одна пачечка є на Стрийській. І ще якомусь, де то є? Я не пам'ятаю. Ну, ще десь є, то ми замовили. Тож Андрій сьогодні зранку, він там сказав, щоб йому залишили, щоб часом ніхто не купив. І Андрій самого ранку ще їхав Арсенкові за краплями, ще вертався додому, щоб привезти. Капець просто. Ми реально думали, ну що можна піде купити, а ті краплі знайти дуже важко. Тож Андрій ще самого ранку ще їздив. Купляв крапли. Ну слава Богу, що є. Я спокійна. Я думала, я не знаю, де я би. Я ще навіть вчора дзвонила в клініку, питала, скажу, ну можливо вони продають. Ні, вони не продавали. Так. Я тут вже наговорила, майже на 5 хвилин дві щось зробити. Напевно, почну з кухні, а там вже як піде. Тож всім хорошого перегляду.
losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you need. We're broken, it's tragic. We're not all elastic, but maybe there's magic. Believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. Like to share your opinions, talking big like somebody's listening. Nobody's listening. It's all fun and games until it doesn't. Toss me out, I'll hit the ignition. Now you listen. Я вже Златусю забрала. Зараз їдемо. Машенко, зараз їдемо. Шуша? Ні, їдемо. Потрібно нам на базар деякі продукти докупити. І потім зразу додому. Так, зараз буду робити аджику, все перемила, почистила. І зараз буду все перемилювати. Перемилювати я перше буду перець оцей пекучий, ну і чесник. Зараз його почищу. І той перець і чесник ми його поставимо в сторонку. І нам зараз не потрібно буде аж в кінці. Так, я все перемолола, перемішала. І будемо варити. Закриваємо кришкою і ставимо на сильний вогонь до кипіння. Аджика у нас вже закипіла, зменшуємо вогонь.
О. Так, накриваємо кришкою, не повністю, отак. І варимо ще годинку. І кожного разу перемішуємо. Так, аджики в мене вже поварились 1 годину. Тепер забираємо кришку і варимо ще 1 годину, але вже без кришки. Так, аджики в мене проварились 2 години. Тепер додаємо 150 грам цукру і 300 мг олії. Так, я аджику добре перемішала. І тепер варимо аджику ще 1 годину. Так, година у нас пройшла. Додаємо 3 столових ложки солі без чубчика. Так, далі перець, той наш пекучий. Чесник я вже додала 300 грам. І оцет 170 мг. Все перемішуємо, даємо на сильний вогонь і варимо до кипіння. Так, наша маса закипіла, тепер зменшуємо вогонь і варимо ще 5 хвилин. Так, 5 хвилин вже пройшло і будемо розливати по баночках, але з вогню ми не забираємо. Баночки і кришечки я простерилізувала. Все, закрутила їх. Вийшло 8 півлітрових баночок. І зараз отак їх накрию. Потім, коли охолонуть, ой, я заберу. Нарешті я зробила цю аджику. Я цілий день сьогодні сиділа біля тої аджики. Але нічого. Аджика вийшла смачна, але вона є не дуже гостра. Наприклад, якщо ви будете робити по цьому рецепту і ви любите там гостру аджику, то додавте більше того перчику, того пекучого. Вона така виходить, ну, там відчувається така гостринка, знаєте, але він не дуже є гострий. Бо, можливо, деякі люди люблять більше гострий. І, наприклад, солі, теж, якщо там більше солене любите, то можете додати більше, бо ми так не дуже любимо солене. І все. Нарешті я зробила ту аджику. То, що я сьогодні прибирала обідом зранку на кухні, то взагалі не потрібно було прибирати, бо мені зараз знову прийдеться це все прибирати. Але я дуже рада, що я закрутила ту аджику. Я дуже люблю аджику. А ще знаєте, як посмажити картопельки там з цибулькою і потім додати аджику. Це так смачно получається. Так, що мені потрібно ще зробити? Ну, поприбирати. То ще раз кухню поприбирати. І помити підлогу. І попилісосити. Але в мене ще трішки сили залишилось. Нібито залишилось. Так. Ой, йду я далі ще щось зробити. Ходили з Арсенком в магазин. Купили куряче філе, ковбаску. Йдемо вже додому. Зараз буду робити рублені котлетки з курячим філе. Сьогодні в АТБ купила оце матча лати. Це є з бананом і ваніль. Я бачила, так блогери розповідають, що нібито хороший. І от зробила. Вже попробувала. Ну, що я скажу? Ну, таке собі. Мені не дуже сподобалось. Таке, знаєте, як то кажуть, 50 на 50. Ну, ще раз я би не купила, щось воно мені не дуже. Мені здається, що я навіть це не доп'ю. І це було в АТБ купляла, що воно зараз є по знижці, щось 8 гривень. І таке щось. Ну, я не знаю, можливо, наприклад, якщо взяти там в кафе, так файно зроблять, то можливо буде смачне. Ну, тут так. Все, на кухні чистота і порядок. Насмажила котлетки, ті курячі. Сварила макарони. Бачите, що є помідорчики. Я ще зараз до макаронів відкрию цей тунець з горошком і томатом. Друзі, я вже буду закінчити своє відео. Усім дякую за перегляд і усім па-па!